М'язи верхньої кінцівки, мускулі мембрі суперіорис. Підготувала Капець Сніжана Сергіївна, студентка першого курсу другої групи освітньо-професійної програми «Медицина» ННЦ «Інститут біології та медицини» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. М'язи верхньої кінцівки поділяються на м'язи пояса верхньої кінцівки та м'язи вільної верхньої кінцівки. Розпочнемо із пояса. Лопатково-плечові м'язи. Дельтоподібний м'яз (Musculus deltoideus) складається з трьох частин: ключична частина (Parsclavicularis musculi deltoidei) починається від ключиці, костьова частина, яку ми бачимо зліва (Parspinalis capillaris musculi deltoidei), починається від ості лопатки, та надплечова частина, яку ми бачимо в центрі, починається від акроміона лопатки. Кожна частина виконує наступні функції. Ключична частина, як ми бачимо на відео, виконує пронацію, тобто привертання. Також приведення та згинання плеча. Акроміальна частина виконує відведення. А ось цього виконує обертання плеча назовні, тобто супінацію, розгинання плеча, та відведення. Надостьовий м'яз (Musculus supraspinatus). Даний м'яз починається від надостьової ямки лопатки та прикріплюється до великого горбка плечової кістки. Виконує прискорочені функції відведення. Піддостьовий м'яз (Musculus infraspinatus) починається від підостьової ямки лопатки та прикріплюється до великого горбка плечової кістки. Відвертання та приведення плеча – це функції даного м'яза. На відео ми можемо бачити відвертання. Малий круглий м'яз – Musculus teres minor. Починається від бічного краю лопатки і прикріплюється до великого горбка плечової кістки. Виконує відвертання. Підлопатковий м'яз (Musculus subscapularis) починається від ребрової поверхні лопатки і прикріплюється до малого горбка плечової кістки. Прискорочені функції даного м'язу можемо бачити на відео. Це пронація, тобто привертання. Великий круглий м'яз (Musculus teres major) починається від нижнього кута лопатки і прикріплюється до гребеня малого горбка плечової кістки. Серед його функцій – розгинання, проведення та пронація плеча. Ми бачимо розгинання плеча, приведення плеча до тулуба та пронація, привертання. Передній відділ плеча. Двоголовий м'яз плеча (Musculus biceps brachii) складається із довгої та короткої головки. Відповідно, довга головка caput longum починається від надсуглобового горбка лопатки, а коротка головка починається від дзьобоподібного відростка лопатки. Прикріплюється даний м'яз до горбистості променевої кістки. Наступні функції даного м'яза – згинання в плечовому суглобі. Згинання в ліктьовому суглобі.
та супінація, тобто відвертання. Двоголовий апоневроз, апоневрозіс біціпіталіс. Даний апоневроз покриває ліктьову ямку і створює додатковий захист для її структур, а також має широке прикріплення, що зменшує навантаження на горбисті спинної кістки. Даний апоневроз позначений жовтим кольором. Дзьобо-плечовий м'яз – мускулюс коракобрахіаліс. Починається від дзьобоподібного відростка лопатки і прикріплюється до середньої третини при середній поверхні плечової кістки. Функції даного м'яза – згинання в плечовому суглобі. Та приведення плеча до тулуба. Плечовий м'яз – мускулюс брахіаліс. Даний м'яз починається від дистальної половини передньої поверхні плечової кістки, а прикріплюється до горбистості ліктьової кістки. Функція даного м'яза – згинання передпліччя. Задній відділ плеча. Триголовий м'яз плеча. Складається даний м'яз із трьох головок – довгої головки капут лонгу, бічної головки капут латерале та присередньої головки капут медіале. Прикріплюється до ліктьового відростка ліктьової кістки. Функції даного м'яза можемо побачити на відео. Саме це розгинання передпліччя, а також довга головка розгинає та переводить плече. Передній відділ передпліччя. Круглий м'яз перевертач мускулюс натор терес. Даний м'яз має дві головки – плечову головку капут хумерале та ліктьову головку капут ульнаре. Плечова головка починається від присереднього надвиростка плечової кістки, а ліктьова – від вінцевого відростка ліктьової кістки. Прикріплюється даний м'яз до бічної поверхні середини тіла променевої кістки. Функцію можемо бачити на відео. Він привертає передпліччя. Променевий м'яз згинач зап'ястка. Мускулюс флексор карпі радіаліс або ж флексор радіаліс карпі. Починається від присереднього надвиростка плечової кістки, а прикріплюється до основи другої п'ясткової кістки. Функцію даного м'яза бачимо на відео. Відведення кисті. Згинання. Довгий долонний м'яз. Мускулюс пальмарис лонгус. Починається від присереднього надвиростка плечової кістки і прикріплюється до долонного апоневрозу. Функцію даного м'язу ми не можемо бачити, але даний м'яз натягує долонний апоневроз, згинає кисть у променево-зап'ястковому суглобі та згинає другий-п'ятий пальці у п'ястково-фалангових суглобах. Ліктьовий м'яз згинач зап'ястка – флексор ульнаріс карпі. Він має дві головки – плечову головку
та ліктьову. Плечова починається при середньому виростку плечової кісли, а ліктьова – при середньому краю ліктьового виростка і проксимальної частини тіла ліктьової кістки. Прикріплюється відповідно м'яз до гачкуватої кістки та основи п'ятої п'ясткової кістки. Можна побачити горох, який означає, що даний м'яз кріпиться до горохоподібної кістки, та гачок, що означає, що даний м'яз кріпиться до гачкуватої кістки. Функції даного м'яза – це згинання кості, приведення кості. Поверхневий м'яз гнач пальців. Мускулюс флексор дігіторум суперфіціаліс, або ж флексор суперфіціаліс дігіторум. Має дві головки – плечо-ліктьову головку капут хумеральнаре та променеву головку капут радіалі. Плечово-ліктьова головка починається від присереднього надвиростка плечової кістки та вінцевого відростка ліктьової кістки, а променева головка – від передньої поверхні проксимальної частини променевої кістки. Даний м'яз продовжується у чотири сухожилка, які на долоні поверхні середній фаланг від 2 по 5 пальці роздвоюється і кріпляться до них з обох боків. Функцію можемо бачити на відео. А саме даний м'яз згинає від 2 по 5 пальці у проксимальних міжфалангових та п'ястково-фалангових суглобах. Також згинає кисть у променево-зап'ястковому та зап'ястково-п'ясткових суглобах. Глибока частина переднього відділу передпліччя. Глибокий м'яз згинач пальців. Флексор профундус дігіторум. Даний м'яз починається від передньої поверхні проксимальної половини тіла ліктьової кістки та від міжкісткової перетинки. Потім він продовжується чотирма сухожилками, які йдуть під сухожилками поверхневого м'яза згинача пальців, проходить під роздвоєнням цих сухожилків на рівні проксимальної фаланги і прикріплюється до основ дистальних фаланг 2-5 пальців. Функція даного м'яза – це те, що він згинає всі міжфалангові суглоби та інші суглоби, над якими проходить. Довгий м'яз згинач великого пальця – flexor longus pollicis. Починається даний м'яз від присереднього надвиростка плечової кістки, передньої поверхні середини тіла променевої кістки та від міжкісткової перетинки, а прикріплюється до основи дистальної фаланги великого пальця. Відповідно, можемо бачити його функцію на відео. Він згинає великий палець. Квадратний м'яз привертач – пронатор квадратус. Даний м'яз починається від передньої поверхні дистальної третини ліктьової кістки, а прикріплюється до передньої поверхні дистальної третини променевої кістки. Функція даного м'яза – це пронація передпліччя, тобто привертання. Задній відділ передпліччя. А саме перейдемо до поверхневої частини заднього відділу передпліччя. Плечо-променевий м'яз. Мускулюс брахіорадіаліс. Починається від верхньої третини бічного надвиросткового гребеня і прикріплюється до бічної поверхні променевої кістки проксимальніше шилоподібного відростка. І відео. Даний м'яз виконує згинання передпліччя. Також він бере участь у пронації супінованого передпліччя.
Довгий променевий м'яс прогнеч зап'ястка. Екстензор радіаліс льонгою скарбі. Даний м'яс починається від нижніх двох третів бічного надвиросткового гребеня та від бічного надвиростка плечової кістки, а прикріплюється до основи другої п'ясткової кістки. Функцію можемо бачити на відео. Це відведення кисті, розгинання кисті. Короткий променевий м'яс розгинач зап'ястка. Екстензор радіаліс перископі. Даний м'яс починається від бічного надвиростка плечової кістки, а прикріплюється до основи третьої п'ясткової кістки. І виконує наступні функції. Розгинання кисті. Відведення кисті. М'яс розгинач пальців. Екстензор дігіторум. Даний м'яс починається від бічного надвиростка плечової кістки, утворює 4 сухожилки. І відповідно кріпиться до пальців, до фаланг. Функції даного м'яса можна бачити на відео. Він розгинає пальці. А також розгинає кисть. М'яс розгинач мізинця. Екстензор дігіті мініні. Даний м'яс починається спільно з м'язом розгиначем пальців, тобто він починається від бічного надвиростка плечової кістки і прикріплюється до середньої та дистальної фаланг мізинця. Функція даного м'яза, думаю, зрозуміла, це розгинання мізинця. Ліктьовий м'яз згинач зап'ястка. Екстензор ульнаріс карпі. Починається від плечу, а саме плечова головка починається від бічного надвиростка плечової кістки, а ліктьова головка від верхньої частини заднього краю ліктьової кістки. І прикріплюється м'яз до основи п'ятої п'ясткової кістки. При скороченні виконує наступні функції. Проведення кисті. Розгинання кисті. Ліктьовий м'яз мускулюс анконіус. Даний м'яз починається від бічного надвиростка плечової кістки і прикріплюється до задньої поверхні ліктьового відростка проксимальної частини тіла ліктьової кістки. Функція даного м'яза – розгинання передпліччя, що ми можемо бачити на відео. Наступний м'яз. Так, це в нас глибока частина заднього відділу передпліччя. М'яз відвертач, супінатор. Даний м'яз починається від бічного надвиростка плечової кістки, від променевої зв'язки та від гребення ліктьової кістки. Прикріплюється до основи п'ятої п'ясткової кістки. І виконує наступну функцію – це відвертання. М'яз розгинач вказівного пальця. Екстензор індіціс. Починається від задньої поверхні дистальної третини тіла ліктьової кістки та від міжкісткової перетинки, а прикріплюється до тильного апоневрозу вказівного пальця. І функція даного м'яза показана на відео. Це розгинання вказівного пальця.
Довгий м'яз розгинач великого пальця. Екстензор лінгус поліцис. Даний м'яз розгинає великий палець. І це ми бачимо на відео. Довгий відвідний м'яз великого пальця. Абдуктор лінгус поліцис. Дане м'яз починається від задньої поверхні тіл променевої та ліктьової кісток і від міжкісткової перетинки, а прикріплюється до основи першої п'ясткової кістки. І відповідна функція даного м'яза – розгинання великого пальця, а також відведення. Короткий м'яз розгинач великого пальця – екстензор бревіс поліціс. Бачимо його функції на відео. Це вже ж розгинання великого пальця. Ну і прикріплення можете бачити на зображенні. М'язи кисті. Мускулі манус. Короткий долоний м'яз. Мускулюс пальмаріс бревіс. Даний м'яз починається від ліктьового боку долоного апоневрозу та від утримувача згиначів. Прикріплюється до шкіри гіптенера. Функція даного м'яза – це натягнення долоного апоневрозу, і таким чином він утворює складки гіпотенера. Наступний м'яз – це короткий відвідний м'яз великого пальця – абдуктор бревіс поліціс. Починається від горка щоноподібної кістки та від утримувача згиначів, а прикріплюється до променевого боку основи проксимальної фаланги великого пальця. І, відповідно, відео, на якому скорочується даний м'яз. Він відводить та водночас згинає великий палець. Ну, тут ми бачимо, а вже ж відведення. Короткий м'яз згинач великого пальця – флексор бревіс поліціс. Має дві головки – поверхневу та глибоку. І, відповідно, поверхнева головка кріпиться над сухожилком довгого м'яза згинача великого пальця, а глибока головка – під сухожилком довгого м'яза згинача великого пальця. І прикріплюється м'яз до основи проксимальної фаланги великого пальця. І, відповідно, бачимо згинання великого пальця. Протиставний м'яз великого пальця – мускулюс анконеус поліціс. Починається від кістки трапеції та від утримувача згиначів. Тут ми бачимо трапецію, що вказує на початок даного м'яза. І зараз поглянемо на те, як він скорочується. Тобто виконує протиставлення разом із м'язинцем на даному відео. Передній м'яз великого пальця – адуктор поліціс. Також має дві головки – косу головку капут обліквум та поперечну головку капут трансверзум. Коса головка починається від головчастої кістки та променистої зв'язки зап'ястка, а поперечна головка – від долонного краю третьої п'ясткової кістки. І прикріплюється даний м'яз до проксимальної фаланги великого пальця з ліктьового боку. Бачимо голову, що вказує на початок даного м'яза. І проглянемо відео. Відповідно, на даному відео виконується проведення великого пальця. Відвідний м'яз мізинця – абдуктор дігіті мінімі манус. Ми бачимо горох і вже можемо здогадатися, що саме це означає. А саме те, що початок від горохоподібної кістки і також від утримувачів згиначів,
і прикріплюється до ліктєвого краю основи проксимальної фаланги і тильного апоневрозу п'ятого пальця. І ось функція даного м'яза. А саме це відведення мізинця. Короткий м'яз гнач мізинця, флексор дігіті мініми манус. Починається від, як ми бачимо тут, гачок, тобто від гачка, гачкуватої кістки та від утримувача згиначів і прикріплюється до долонного краю основи проксимальної фаланги п'ятого пальця. Функція – це згинання мізинця у п'ястково-фаланговому суглобі. Протистанний м'яз мізинця – мускулюс апоненс дігіті мініми манус. Бачимо знову ж таки гачок з краю, що говорить нам про те, що початок даного м'яза від гачкуватої кістки і також ще від утримувача згиначів, і прикріплюється до ліктьової поверхні головки і тіла п'ятої п'ясткової кістки. Відповідно, протиставляє малий палець великому. Червоподібні м'язи, мускулі лімбрикаліс манус. Дані м'язи починають від сухожил боку згинача пальців. Далі вони огинають п'ястково-фалангові суглоби з променевого боку і прикріплюються до тильного апоневрозу на рівні проксимальних фаланг від 2 по 5 пальців. І функції даного м'яза ми, на жаль, не можемо бачити, але даний м'яз згинає від 2 по 5 пальці у п'ясто-фалангових суглобах і розгинає від 2 по 5 пальці у міжфалангових суглобах. Тильні міжкістові м'язи – мускулі інтеросії дорзаліс манус. Дані м'язи починаються від двома головками від сусідніх поверхонь п'ясткових кісток і прикріплюється до тильних апоневрозів другого, четвертого пальців. І ось скорочення даного м'яза. І тут м'яз, точніше, м'язи долоні, міжкісткові м'язи, мускулі інтеросі пальмарс. Долоні міжкісткові м'язи починаються від бічної поверхні 3, 4 та 5 п'ясткових кісток, а прикріплюється до 2, 4 та 5 пальців на рівні проксимальних фаланг. І відповідно функції. Приведення 2, 4, 5 пальців до 3. А також на п'ясково-фалангових суглобах. На цьому дякую за увагу.